Пане Романе, про оперативну ситуацію, от на поточний момент, ми розуміємо, що все дуже швидко міняється, саме на Бахмутському напрямку, тому що там тиск найбільший на позиції Збройних сил України, але іще і повідомлення останніх днів, що росіяни намагаються перегрупуватися і накопичити техніку, щоб, наприклад, на Вугледар знову тиснути. Як фактично виглядає на вашій ділянці зараз ситуація? Ситуація на Бахмутському напрямку складна, і лінія зіткнення дуже динамічна. Те, що виглядає на ранок по одному, може на вечір виглядати категорично по-іншому, причому в ту чи іншу сторону. Кацапи пруть, як і перли, їхній натиск не зменшується, то в деяких моментах навіть збільшується, криють з усього, чого можуть, різні типи РСЗО, масовано накривають артою, АГС, СПГ, ну, це колосальний натиск. Ми стоїмо, ми даємо гідну відсіч, і батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» і інші підрозділи, які боронять країну, гідно дають відсіч. Та все ж треба сказати, що кацапи зараз дійсно активізувалися. Можливо, це до них прийшло якесь поповнення в вигляді цих чмобіків, хоча там цих чмобіків там за якихось людей чи воїнів ніхто не рахує, це просто м'ясо, яке при навалу. Єдине, що дійсно їм дає, їх багато, їх дуже багато, і вони пруть масою. І ця жуківська їхня тактика, ще ця радянська застаріла, але вона зараз підкріплена артою. І ця навала м'яса потім криють артою, потім знову спроби до штурму. І це може повторюватися там по декілька пар разів на день. Ось якось так. Романе, скажіть, будь ласка, от за висновками закордонних аналітиків Інституту дослідження війни, зокрема британської розвідки, найчастіше саме преса на них посилається. Зараз Бахмут чи не єдине місце в лінії зіткнення вогневого, де не зменшується артилерійський тиск, що, мовляв, російська армія дійсно відчуває нестачу зараз боєзапасу для артилерії, але єдине місце, де все одно дуже активно використовується артилерія, фактично на попередньому рівні, це Бахмут. По відчуттях не можна сказати, що в них є якийсь снарядовий голод. Це не так, вони накривають дуже плотно і дуже масово. Вони б'ють не точно. Вони криють квадратами. Вони ще працюють, знову ж таки, у них все застаріло, все радянське. Вони ще досі там працюють по цих квадратах, по равнику і накривають, ну, квадратний кілометр на квадратний кілометр можуть прикрити. Це масовано. Або там менший квадратик, 333 квадрати на 333 квадратних метри. Але після цього цей квадрат залишається просто випалена земля. Там не залишається, власне, нічого, нічого, ніякої інфраструктури, ніякої побудови. Воно під фундамент все знищує. Тому сказати, що в них снарядовий голод, не можна. Те, що вони його використовують, знаєте, це ввалюють цю всю сталь в землю і б'ють невгучно, що, ну, для нас це добре, що невгучно, але погано, що це все відбувається на нашій землі, в Україні, і що це ми спостерігаємо, бачимо, і, власне, протидіяти такому масованому артилерійському обстрілу, ну, це, ну, це тільки укриття, це тільки зберегти життя. Цим, власне, намагаємося і в цьому напрямку працюємо. Романе, ну, вражаючий опис, чесно кажучи, мені навіть складно уявити в перспективі, перемога буде за нами, в перспективі буде мир, в перспективі буде повернення, ну, якогось звичайного життя на ці території, і от там земля просто складається із сталі, мабуть, уже на поточний момент, тому що вона просто абсолютно повністю вкрита ось цими снарядами, якими обстрілюють росіяни українські позиції. Романе, а скажіть, будь ласка, от який спосіб протидії цим живим хвилям, про які ви говорите? Це ж не, ну, не близьке зіткнення, чи це вже фактично близьке зіткнення, коли доводиться працювати кулеметам, снайперам, чи це теж робота української артилерії проти їхньої живої сили? Це спектр дій. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», ми працюємо по координатах і намагаємося бути влучно і точно.
Те, що там наші піхотні підрозділи з батальйону, із бригади швидкого реагування, із інших підрозділів стикаються в піхотному, і звичайно, це і кулеметні застосування і кулеметів великих калібрів, і АГСів із нашого боку. Розумієте, коли вони пруть, то його простіше попасти, тому що це відносно може бути, якщо це там приміська якась територія, так, або посадка, це відносно відкрита територія, і його відносно видно, якщо це знову ж таки там. Але, як правило, вони пруть в сіряк або вночі, що поскладнює цю роботу. Хлопці наші, знаєте, наші бійці із батальйону «Свобода», із бригади, із інших підрозділів, коли працюють з кулемета, це теж тішить, коли ця пачка лягає і, власне, далі нікуди не йде. І згниє там десь, та й, власне, все. Питання в тому, що насправді людина, яка це робить і займається кожного дня, морально-психологічний стан теж треба підтримувати, тому що це дуже непросто і це дуже морально тяжко. Як би це не було. Ми всі розуміємо, що ми на своїй землі, ми обороняємо нашу рідну Україну, а ми кожен день займатися такими діями і бачити кожен день смерті. Це складно. Це величезне завдання, яке стоїть перед окремими армійськими службами, підрозділами, яке стоятиме перед цілою українською інфраструктурою, державою згодом, але яке стоїть уже тепер, тому що цей дух підтримувати і запобігати можливим психологічним, психічним проблемам, які можуть через це виникати у перспективі, треба уже тепер. Романе, те, з чого ми починали, інформація про загородзагони, про кадирівців, яких відправляють для того, аби не давати дезертирувати своїм. От росіяни таким чином намагаються стримати своїх, щоб вони не залишали позиції. Ви відчуваєте, ви бачите таке? Ну, наскільки це можна, так би мовити, простежити через лінію фронту? Таке є. Таке в них присутнє, і це ні для кого не секрет. Це не тільки, що почалося, це присутнє давно, ще коли тут основна маса складалася з вагнерів, то для них в першу чергу застосовувалося як для неблагополучного елемента з їхньої сторони, для них застосовувалися заградотряди. Для чмобіків була придумана відносно нова, це для кацапів це не новинка, це для адекватних нормальних людей це важке сприйняття. Але в них були карательні отряди, вони перед строєм розстрілювали тих, хто відмовлявся виконувати якісь задачі. Зараз там прислали цих, перепрошую, ублюдків, кадировців, щоб вони там ставали заградотрядами і розстрілювали. Ну то нехай розстрілюють. Ну, чим більше вони самі себе там собачаться і перестріляють, тим то для нас краще. Тому якщо ті кадирівці прийшли, погано, що вони прийшли на Україну, в принципі, на нашу землю. Але якщо вони прийшли, щоб вбивати тут цих кацапів своїх, то нехай вбивають і там і самі перебиваються.